Итак, начинаем нашу пресс-конференцию, посвященную вчерашним событиям, которые произошли в концертном зале «Украина». Это было собрание общественных слушаний по поводу переименования улиц и районов города Харькова. О том, что произошло, что происходило в момент этого, выступят наши активисты. Роман Черевский, Дмитрий Маринин, Ирина Гончарова и модерировать будет Евгений. Шановні добродії, вчора відбулося засідання. Ви, мабуть, вже читали в засобах масової інформації, що було. Справа в тому, що поспішла інформація, неправдива, фейкова, що начебто засідання було зірвано. Насправді засідання була спроба зірвати засідання. І майже ця спроба досягла успіху, проте засідання все-таки вдалося провести. Яким чином це було? Дуже просто. Тєріхов, заступник Харківського міського голови, він не захотів в лічильну комісію, яка складалася з 49 запропонованих осіб, включити принаймні трьох осіб від громадськості. Коли його попросили надати слово, прокоментувати від громадськості, він категорично відмовився надавати слово. Чому це було? Ви думаєте, просто так? Ні. Справа в тому, що члени лічильної комісії, а їх було майже 50, за лічені хвилини рахували понад 2000 голосів. Ви думаєте, це можливо? Абсолютний нонсенс. Це була груба фальсифікація. Тобто, перше, він не хотів включити членів лічильної комісії, тому що він фальсифікував голоси. Це однозначно. Коли активна громадськість Харкова возмутилася, піднялася, він спочатку пробував проводити, побачив, що люди його не сприймають. Він тоді пішов на хитрість. Він сказав, ну все, ми на сьогодні відкладаємо, переносимо на завтра. Але я вражений, людина, яка має управлінський досвід такого рівня, не знає, що такі питання вирішуються виключно шляхом голосування. Поки на голосування не поставлено питання про перерву або завершення засідання, його не можна просто так засідати. Це його ініціатива. Так, дійсно, з ним пішла частина людей, пішли бюджетники. Проте люди свідомі, які прийшли туди не за наказом зверху, вони залишилися. І це було кілька сот людей. Активно пішла одразу робота. Була не по одній пропозиції запропонована перейменувати Дзержинський район Дзержинський, Фрунзенський, Фрунзенський, Жовтневий, Жовтневий. Так? А було одразу 5-6 пропозицій. У нас є офіційний протокол, де записана кількість голосів. Ірина Гончарова про це розкаже. Мені випала честь головувати на тому засіданні. Так? Мені довірили цей обов'язок. І я хочу сказати, що громадськість була активна, і засідання було абсолютно чинним. І якщо сьогодні, боронь Боже, представники влади задумують переголосовувати ці питання, це буде абсолютним нонсенсом. Розумієте, це буде юридичним казусом і в будь-якому разі будуть суди і соціальний напрям. Я хочу одразу оголосити, що вже громадські слухання прийняли рішення, які не можна переголосувати. По наступним районам перейменовано громадськістю район Дзержинський в Шевченківський, Жовтневий в Баварський, Ленінський в Зарічанський, Орджонікідзевський в Роганський, Фрунзенський в Немишлянський. І проспект Леніна перейменований проспект Соборності. Все, ми не вийшли за межі регламенту. Було 5 пропозицій перейменувати районів, ми 5 проголосували. Звичайно, пропозиції від влади також голосували. От, тому хочу ще раз наголосити, засідання відбулося, воно було чинним. Переголосовувати ці райони і проспект Леніна, який перейменований проспект Соборності, неможливо. Це буде юридичний казус. От, дякую за увагу. Дмитрий, пожалуйста, вам туда уходите, прокомментируйте ситуацию. Я, в принципе, совершенно согласен с Романом. Вот посмотрите, что вчера произошло и почему именно происходящее вызвало то, что я вышел на сцену и начал говорить. На самом деле, я очень хорошо знаю ту банду, которая... Вот, один представитель этой банды по фамилии Терехов, который представляет того наперсточника, который разводил людей всю жизнь. И
Будет он мэром, будет он министром или кем угодно. Сущность наперсточника осталась. И вчера, в очередной раз, они хотели, согнав туда около 1000 бюджетников, по-быстрому, более 1000 бюджетников, по-быстрому протащить то, что им спустил сверху Кернес, и спокойно, вытерев руки, все это сделать. Мы это сделать не дали. Мы не дали свершиться преступлению. Мы ничего не нарушили, первое. Второе, мы предотвратили то, что могло произойти, как происходило всегда. А всегда происходило, как в советское время. На ура согнали всех под угрозой лишения работы. И улыбаясь, господин Терехов, вчера, когда даже общественность была уже на трибуне, он вот так спокойно махал руками. Он плевал на всех. Он видит, он вчера даже сказал мне в глаза при всех: Маринин, ты ноль. Я говорю, да я не против. Но меня ГЕПА не умножал на ноль. А вот с ним я тоже согласен, что абсолютно правильно, Роман, они провели эти слушания. Но, ребята, дорогие, в этом городе живет власть Януковича до сих пор. В этом городе процветает власть наперсточника до сих пор. И все, что вы сегодня скажете, это все правильно. Но учтите, я еще раз вам повторяю, с кем вы имеете дело? Вы имеете дело с бандитским режимом, который продолжает жить сегодня в Харькове. И тот казус, про который вы сказали, он сегодня, к сожалению, может произойти. Поэтому для того, чтобы подстраховаться, скажем так, мы сделали обращение сегодня к вот этой ГОП-компании и предложили им собрать то, что мы предлагали в принципе и вчера, собрать рабочую группу вместе с общественностью, в том числе с вами. И эта рабочая группа должна будет обсудить еще раз на самом деле, что должно происходить сегодня вечером. Потому что сегодня вечером они опять в 16:00 сгонят всех. Несмотря на то, что вы вчера собирали. И они опять будут пытаться протащить то же самое. Поверьте мне, я с этими людьми очень хорошо знаком. Ну, если можно назвать их людьми, конечно. Поэтому, к сожалению, я не верю в то, что было проголосовано вами, и тот протокол, за который я проголосовал бы двумя руками, сегодня будет иметь законную силу, при той власти в городе Харькове, которая существует. Вот это все, что хотел бы сказать. А общественность, единственное, что я призываю сегодня обязательно приходить, сказать хочу всем огромное спасибо за вчерашнюю активность. Вчера демократическая общественность показала ЕПИ и его компании, что у него далеко не все идет по плану. Спасибо. Пожалуйста, ваше мнение. Я хочу показати присутнім протокол громадських слухань, які ми провели. Тобто ми після того, як зал покинув Терехов, підконтрольні йому запрошення на слухання люди, ми обрали заново лічильну комісію, голову секретаря зборів. Тобто вся процедура була витримана. Під час засідання вівся протокол. Ну, як це вже варіант набраного, надрукованого текста, але є рукописний варіант, є всі результати записані лічильної комісії, яких була на складі 7 осіб, вони все порахували, на жаль, не так швидко, як рахують лічильники пана Терехова, але все пораховано і всі результати по кожній назві, 5-6 назв для кожного району, всі вони внесені в протокол. І я думаю, що це буде передано сьогодні на продовження громадських слухань, щоб цей протокол взяли до уваги і визнали рішення. І я думаю, що в принципі, хоч у нас так погано кажуть про бюджетну громадськість, але в принципі це звичайна частина цих людей, вони адекватні. Просто вони приходять і вони не знають, куди і для чого вони прийшли. Коли в Київському районі нам вдалося поламати сценарій на районних слуханнях, то після там півгодини десь слухань, вчителі району нас почали підтримувати, голосувати за наші пропозиції. В Київському районі ми їх протягли, але вже ухвалені в Київському районі пропозиції були винесені вдруге на міські слухання, що я теж вважаю незаконним. Тобто ми вже прийняли рішення в Київському районі.
Але пану Черехову це не сподобалось, він ті самі пропозиції вніс в друк. Пожалуйста, ваш коментарі. Здравствуйте. Я хочу сказать, что вчерашняя ситуация, мне кажется, должна быть отыграна и на уровне районных слушаний, которые проходили. Потому что то, что было в Московском районе, на слушаниях, на которых я присутствовала, когда улицу Убаревича переименовывают в улицу Алчевских, которые вообще не имеют отношения ни к Салтовке, в то время, когда они жили в Харькове, этой улицы не существовало, когда протокол, который был предложен для заполнения по итогам, он был напечатан еще до заседания, где было написано, какие решения ухвалены, где были просто графы для количества людей проставлены, проголосовавших за. То есть мне кажется, что мы должны отменить и результаты слушаний районных, провести их по-человечески не с присутствием учителей и работников бюджетной сферы, а с работой реальных. То есть были реальные предложения от общественности, которые даже не слушались. Люди просто на автомате поднимали, смотря в телефон, поднимали просто руки и голосовали сами не зная за что. Счетная комиссия, которая присутствовала, она даже не пыталась считать, они просто сидели за столом, и что они там насчитали, 150 человек за из 200, это непонятно. То есть я считаю, что мы должны начать с нуля процесс, который должен закончиться тем, что устроит всех жителей города. Коллеги, пожалуйста, вопросы. Извините, пожалуйста, у нас сегодня тема профанация, коммунизации. Кто узагальнит цю тему, хто скаже, в чому полягає профанація. Тому що людям в інших регіонах буде незрозуміло, що ми кажемо про прослухання, про фальсифікації, про голосування. Можна сказати? Так, в чому полягає профанація? По-перше, профанація полягає в тому, що міськрада, представники офіційної, так сказати, комунізаційної групи, які призначені мером Харкова, проігнорували всі пропозиції, або майже всі громадської топонімічної групи, яка була створена при просвіті і працювала 3 місяці, яка проробила кілька сотень назв, яка для кожної вулиці намагалась підібрати адекватну назву, така, яка б мешканцям подобалась і була б пов'язана з історією в історичному центрі. І якщо вони, скажімо, в якомусь районі одну вулицю називали іменем поета романтика, то й сусідні вулиці намагались так само запропонувати, скажімо, поетичні назви. Тобто там був комплексний підхід. Весь цей підхід був проігнорований, там деякі моменти висмикнули з цієї роботи окремі і пред'явили абсолютно новий проєкт. Так само можна сказати, що в групу, створену міськвиконкомом, офіційно, так сказати, декомунізаційно, включили 3 представників громадськості, але на засідання їх не запрошували після першого засідання. Це теж є профанацією. Також профанацією є сама організація процедури слухань в районах міста, де людям не давали слова тим, хто хотів виступити. Єдиний район, в якому вдалося провести нормальні слухання, це був Київський, куди прийшли комуністи зі своїми думками, куди прийшли місцеві мешканці приватного сектору, які сказали, що вони не хочуть жити на в'їздах під номером 123. І прийшла там, скажімо, патріотична громадськість з пропозиціями щодо українських назв, і тільки в Київському районі це пройшло адекватно. Але наступного дня так само Терехов все це поламав. При тому, що він був в Київському районі, він визнав, що громадськість Київського району сама може вирішувати, на яких вулицях нам жити, а потім ті ж пропозиції вдруге виносяться на загальноміські слухання, щоб їх переголосувати. При тому сенсу в цьому немає абсолютно ніякого. Тут єдине, що тут просто поламати громадськість, показати, що ви ніщо, від вашого голосу нічого не залежить. Тому що я не бачу ніякого сенсу чубитись через те, люди будуть жити на площі Георгіївській або на площі Великоданилівській, як вони хочуть. І будуть їх в'їзд називатися другим Новотавкачівським, або, як вони просять, щоб він називався гірним чи підгірним. Ну нема в цьому. Тобто, в принципі, просто поламати. Так само, як це знущання, ну конкретно за позицію нашої родини, те, що 20 років планувалося назвати вулицю Фрум з вулицем Академіка Багалія, принципово вони виносять на рішення назвати цю вулицю політехнічною, хоча в Харкові вже є політехнічна вулиця, і про це чудово відомо, це незаконно, а ім'ям Академіка Багалія назвати іншу вулицю. Це робиться виключно не того, що прийшли на поклон до чоловіка на колесиках і попросили поміняти, але на поклон до нього ніхто не піде. Скажіть, будь ласка, скільки у нас вулиць підлягає перейменуванню? По яким частинам? Є вже консенсус, по яким немає? Немає по кількості консенсусу. Міська рада хоче 172,
А робоча тваринська група нарахувала значно більше 200, і там ще є над чим працювати. Міська рада виключила багато вулиць, які підлягають перейменуванню, але вони, тобто все, що стосується маршала Жукова, те, що у нас принципово, ми вважаємо, що має бути перейменовано, воно не підлягає перейменуванню. Вчорашня пропозиція Дзержинське на Дзержинське, да, ви ж бачите, яке перейменування вони предлагають. І Фрунзенський на Фрунзенський. І ще я хочу додати, що те, що предлагає міська топонімічна комісія, вона ще й граматично невірно оформлена. Там дуже багато помилок, які потім будуть, ну, за що ми будемо потім платити. Я взагалі не розумію, чому працівники бюджетної сфери мають вирішувати те, за що будуть потім платити нам платники податків. Це перейменування, ці таблички, вони всі будуть робитися за наші кошти. Ми платимо податки, ми це будемо фінансувати. Приводять людей, які, ну, їх спонсує государство, да? Вони знаходяться на утриманні государства, і вони вирішують то, що ми будемо. Пожалуйста, ваш вопрос. Роман Черемський, к вам вопрос. Вот Дмитрий Маринин сказал, что в Харькове у нас там бандитский режим, и что они все равно протянут, что им выгодно, но все же, может, мы все равно в государстве. И я бы хотела, чтобы вы сейчас четко обозначили, в чем законность тех действий, которые мы вчера провели и зафиксировали в протоколе. И почему это нужно продолжать дальше делать, для чего это нужно, и насколько это важно для того, чтобы все-таки, потому что эта модель будет распространяться на все остальные сферы. Справа в тому, що засідання не було, було проведено з грубими порушеннями регламенту. Не надавалось слова, це раз. Але саме важливе, що просто голова засідання, він просто взяв і пішов. Не поставивши на голосування, він сказав, так, ребята, уходіть. Тобто людина настільки знахабніла в тому, що вона все може, що їм всі підкоряється, що навіть не робить елементарні речі, які скрізь і завжди мають бути робити. І громадськість показала, що ні, так за дурні тримати людей не можна. Тому ми будемо, ну, однозначно, що б там вони не робили, легітимне засідання було легітимне. Тому, якщо вони почнуть переголосовувати, в будь-якому разі це буде порушення з їхнього боку. Ще питання, будь ласка. З яким кількістю вже перейменованих вулиць і з якими от варіантами перейменування вже согласні активісти, вже що оспарювати не будуть? Вже є таке кількість перейменованих вулиць? Ну, потім, по нашому засіданню, яке вчора було, громадськість, активна громадськість не буде, тому що демократично все було зроблено, легітимно. От. Але це ж перше таке засідання. І ще можна я скажу про це питання? Насправді ми не знаємо, які рішення ухвалені остаточно. Тому що після ті рішення, навіть які ухвалили на районних слуханнях, вони зранку вчора були змінені. Тому, так, у нас є по районах результати, але цілком можливо, що на сесію будуть взагалі винесені абсолютно інші назви. Тому ми не можемо сказати, що зараз у нас щось узгоджено. Не може бути нічого узгоджено з міською владою, яка протягом дня міняє свої ж власні пропозиції рішення. Ми можемо сказати, що ми узгодили ту назву, а її через півдня змінять, на сесію виносять абсолютно інші рішення. Нам так і сказали, в московському районі нам сказали, що все, що ви сьогодні проголосуєте, ви ще можете потім опрацювати з депутатами міськради, і вони ще можуть все це поміняти. Пожалуйста. Скажіть, будь ласка, на перейменування було винесено топонімічною групою набагато більше вулиць, ну, об'єктів перейменування, які не були винесені міською радою. Що буде з тими об'єктами, які не були введені міською радою до перейменування? Что с ним мы можем сделать? Ну, например, Коминтерновский район, да, который не появился, правильно? Да. Они мают быть, они все равно мают быть переименованы. Але це, то есть, має бути другий етап. Який механізм? Ну, 170 вулиць винесуть на цю сесію, а через місяць буде наступна сесія, група ще попрацює, винесе ще назву. Або якщо міська влада скаже, що Комінтерний скільки ми категорично міняти не будемо, то після того, як закінчується термін на виконання закону, за них це робиться обласна адміністрація. Дається 3 місяці на волю обласної державної адміністрації, на те, щоб до січня місяця всі об'єкти були вже перейменовані. Потім 3 місяці дається обласній державній адміністрації, будемо подавати до них свої пропозиції. І ще одне питання. Який механізм
може є чи немає впливу на рішення міської ради, яка буде після громадських слухань приймати рішення щодо перейменування. Тобто є якийсь механізм впливу на рішення міської ради. Чи громада змогла відстояти свої позиції? Що ми можемо ще? Ми можемо бути присутні на сесії міської ради, ми можемо там висловлювати свої позиції. У нас є ряд прошедших туди депутатів від демократичних сил, через яких ми можемо висловлювати свої пропозиції. До речі, Ігор Черняк був щойно тут, він мав бути один із спікерів. Через нього ми можемо доносити свої пропозиції до сесії міської ради і можемо бути присутні. Ми маємо право на присутність на сесії міської ради. Вже відомо? На 20-й. Загальні збори територіальних громад, які ми можемо в наших з вами силах організувати, згідно з законом у місцевих зборах, ми можемо їх організувати. Питання в тому, щоб люди зібралися. І це є територіальна сила, так? Знаєте, дуже важливо, щоб люди зараз зрозуміли, що ми є носієм влади в цьому регіоні. Вся комунальна власність, тобто це наше. Ми обрали собі менеджерів, які мають керуватися згідно з тим, як ми цього хочемо. Коли ми на якомусь підприємстві обираємо собі директора чи менеджера чи когось, він має звітувати нам, наскільки він успішний на своїй позиції. Якщо він не успішний, він має піти і ми маємо обрати нового. Тому я дуже хочу, щоб люди зараз зрозуміли, те, що вчора сталося як прецедент, це має бути закріплено за нами. Ми маємо бути соціально активними, тому що щоб вирішувало не за нас, а потім ми будемо сидіти і дивитися на це названня, яке нам дуже не подобається. Тому що ми маємо вирішити, як вижити нам. І не ті, це лише прецедент, це лише така дрібниця, названня на вулиці. Да? Але є ж комунальні підприємства, є тарифи. Є те, що не виконує міська влада, і ми маємо це взяти в свої руки. Тобто це якщо я запровадити систему громадського контролю. Що громада може робити? Ми маємо самоорганізуватися. Да. Ми маємо самоорганізуватися. Якщо не працює міська влада, а вона не працює, ми маємо це визнати. Якщо міська влада не працює, ми маємо організувати громадський контроль за її працею. Ми маємо змусити її звітувати, щоб вони знали, що вони прийшли туди працювати, а не заробляти гроші, а не ділити нашу землю. Не заробляти на нас свої гроші, вони мають нам бути підзвітні. Кожен квартал вони мають розповідати нам, куди вони потратили те, що заробили ми з вами. Ми платили податки, дали їм, щоб вони ними розпоряджалися, як вони ними розпорядилися. Тому це дуже важливо сьогодні продовжити те, що ми почали. Так, це лише початок, це лише початок. І ще вопрос, коллеги, є? Да, пожалуйста. Я думаю, що в будь-якому разі ми будемо активними. От сьогодні ми всіх закликаємо, всю громадськість, всю спільноту приходити навіть не на 18:30, як оголосили, а заздалегідь, за годинку, за півтори, бо бюджетники приходять за 2,5 години, точніше їх приганяють. Найперше – це бути активним, не сидіти вдома, це не так багато часу, пару годин, раз прийти і висловити свою позицію, подати пропозиції в письмовому вигляді, проконтролювати хід, висловити свою думку в інтернеті, в соціальних мережах. Тобто найперше – це бути активними. Друге – це боротися, тобто якщо ми бачимо порушення закону, сьогодні ми передбачаємо, що воно почне переголосовувати, боротися всіма доступними і законними методами. Можна я скажу, що я дуже-дуже хочу, щоб ви прийшли сьогодні, по-перше, по-друге, щоб підготували письмові пропозиції, да, щодо це дуже це може бути власне до протоколу. Будь ласка, скажіть кожен, що ми повинні сьогодні зробити? Як ви бачите? Дивіться, якщо у 16:00 в залі зареєструється 2,5 тисячі від громади, то бюджетників просто немає буде. У них немає буде змоги кудись їх подіти. Якщо туди прийдуть люди, яким не байдуже, що буде в нашому місці, якщо вони займуть це місце, то ми тоді зможемо по їх правилах легітимно, за їх правилами легітимно проголосувати ті рішення, які ми хочемо, щоб були прийняті. Якщо цього не станеться і знову буде перевага бюджетників, що ми повинні розробити? Ну, вчора ситуація показала, що ми можемо щось зробити. Ми будемо робити те саме. Треба, щоб сьогодні прийшло тисячі людей, які сіли на ці місця. Так. Це ж відкриті слухання. Відкриті слухання. Хай приходять люди, сідають на місця, і вони сидять. Заздалегідь.
Окей, просто уточнение, я, наверное, послушала. В чем заключается предложение, которое вы сейчас понесли в горсовет? Створити нову робочу групу, куди були не ефективно, а на нормальних засадах були включені представники громадськості, які могли б донести думку громадськості, тому що є лист перейменування, який він був розроблений саме громадськими організаціями з урахуванням бажання громад. Я так зрозуміла, що той лист, що понесли зараз, екологічна комісія понесли в міськраду, вона не співпадає з тим, що ми вчора проголосували. Розумієте? Там, це нічого страшного. Там просто вимога включити представників громадськості. Там про конкретних назв нічого не написано. Там про назви нічого немає. Там має там є пропозиція створити нормальну топонімічну комісію, яка б змогла розробити і внести пропозиції від громадськості. Так, якби вже рішення прийняти. А ми прийняли по всіх 5 пунктів. А є ще 5 районів. Дивіться, ще є анулюють то, що вчора. Ні, це не анулює. Це продовження роботи. Це продовження роботи. Що ми вчора показали, що громадськість може прийняти альтернативне рішення і що вони не співпадають з тим, що предлагає влада. І тому у нас є дуже багато суперечних назв, які вже проголосовані в районах. У нас є те, що не було включено міськрадою до переліку, але воно має бути перейменоване. Що товариш Жуков, який загубив дуже багато українців, він має піти з наших вулиць, і нехай його вивчають військові у своїх учебниках, але я не хочу. Тому що я знаю, мій дідусь воював під його началом безпосереднім. І це була, мабуть, єдина людина, яку він нагородив своєю ненавистю до кінця свого життя. Тому що такі люди не мають місця на наших вулицях. Тому що дуже багато там людей, які той же самий там Роберт Ідеман, Скрипник, Іванов, Труфанов, яких не має бути на наших вулицях. У нас є дуже багато освітян, своїх героїв. Чому, коли у нас була пропозиція назвати вулицю Блюхера на честь загиблого героя АТО, який жив на цій вулиці, нам сказали, що це не можна зробити, тому що лише 7 років має пройти з моменту загибелі людини. І тут вулицю 3-го інтернаціонала пропонують назвати іменем генерала Момота, якого не стало до 2015 року. Ну, тобто там такі дуже багато питань. Чому вулиця Товстівська на честь Льва Толстого? Це як? Це граматично вірно чи ні? У нас є в Харкові вулиці Льва Толстого. А вулицю Єлізарова пропонують перейменувати в Холодногірську, хоча всі мешканці знають, що вони живуть на Лисій горі, а не на Холодній. Тобто навіть дуже невірно, не граматично невірно оформлені. Чому проспекти Встречі в ЛКСМ перейменують в ювілейний, на честь якого ювілею, скажіть мені, чи це не совєтська назва, чи не радянська назва? Да? А була пропозиція назвати проспектом єдності. А про робочу групу ви вже предложили каких-то конкретних людей і скільки? Так, там була пропозиція. Була, там було по прізвищу. Скільки чоловік? Зараз, на жаль, немає тексту, вже забрали. Ну, мені фамілії не нужны, а скільки чоловік? 50? 20? Скажіть, будь ласка, десь місяць тому у нас виступала невеличка топонімічна група активістів, які зробили пропозицію на 10-й листі. Вона дуже така справна була доповідь. Ви з ними співпрацюєте? Звичайно. Саме з ними ми співпрацюємо. Це вона є. Це вона єдина громадська пропозиція. Люди могли туди подавати мешканці. У нас на Московському районі, наприклад, на слуханнях були присутні жителі вулиці Оборевича. Вони кажуть, ми не хочемо, щоб вона назвалася вулицею Алчевських. Так, вони дуже багато зробили для міст, але це не місце для них. Для них місце в центрі, де вони жили, Совнаркомівська, яку зараз планують назвати Жон Мироносець. Чому? Мироносечка перетинає вулицю Жон Мироносець. Кітлярчин Яр, який є на вулиці Оборевича, назвіть вулицю Кітлярчин Яр. Мешканці вулиці навіть не слухали. Це нам цікаво сказали. Будь ласка, ваше. Громадський контроль. От такий ще вопрос. А ще якісь перейменування будуть, наприклад, на Київському районі вулиця Павла Комарова? Її вже проголосували. Як вона називатиме? Заморозова Павліка? Ні, звичайно. Заморозова Павліка. Але це в П'ятихатках, там вони всі перейменування свої в П'ятихатках зробили на честь академіків фізики. В тому числі Павла Комарова. Там все з цим все нормально.
А вот как вы объясните вот эту ситуацию, когда, допустим, Дзержинский пытается переименовывать на Дзержинский район? Вообще закон предусматривает такую... Нет, это абсолютно незаконно. Это шахер-махер, игра в наперст. Дивіться, як на мене, вся історія з перейменуванням, яка йде від міськради, вона направлена на те, щоб люди просто це сприйняли як фарс. Тому що там такі названня предлагаються, що вони, по-перше, люди будуть проти, які мешкають на цих вулицях, вони неблагозвучні назви. Вулиця Варненська, вона навіть не звучить. Герої Варни, там, я ще розумію, там вулиця імені Варни. Це одне. Взяти усі міста побратими і просто їх вгатити в названня вулиці. Все. Я вважаю, що це тут дуже добре відстежити можна, що наша міська рада хоче зробити з цього показовий фарс. Знаєте, от прийшла ваша влада і сказала, що вони хочуть перейменувати, ми перейменуємо. Але так, щоб ви потім це розхльобували ще дуже довго. Ще питання є? У мене є предложення. Можна, от в усіх пропозиціях, які були, там є перейменування вулиці Пасіонарі, можна її оставити? Такое классное название, тем более оно не выражает именно революцию, оно выражает именно вот человека, который горит душой и сердцем. Если это нет, даже не рано, давайте завышим пассионарий. Так классно. Дякую. У меня еще вопрос. Может кто-то из вас кратко вывод из того, что первое, что надо делать сегодня людям? Почему вы важно приходить? Сколько их человек должно прийти и что сегодня будет происходить из-за Украины? Вот это прям донести, чтобы каждый знал для себя удалить. Перше, обов'язково треба прийти. Чим більше, тим краще. Обмеження по кількості немає з нашого боку. Якщо у нас буде критична маса, то ми заблокуємо незаконні рішення. Перше, прийти. Друге, бути активним на самому засіданні, вносити пропозиції. Можна заготувати заздалегідь письмові пропозиції. Якщо ви в письмовому вигляді подаєте на комісію якусь пропозицію, вони не можуть включити це до протоколу. Ваша особиста пропозиція без паспортних даних. Але вона має бути підписана. Підписана, ім'я, прізвище, підпис, без паспортних даних просто. Я пропоную внести до порядку денного голосування на таку тему. Сказати друзям, поділитися в соцмережах, тобто по максимуму інформувати про хід подій. Донести людям правду, бо ЗМІ, які підтримують Кернеса, або які далеко, які там не були, вони висвітлять цю ситуацію неправдиво. Так, знаєте, вчора я думала, коли ж нарешті Харків нас здивує, да? В Харкові все це так дуже сіро, але я дуже сподіваюся, що Харків нарешті нас здивує, що в Харкові щось зміниться. І це маємо зробити ми з вами. Я наголошую ще раз. Ми з вами маємо міняти не просто вулицю, це підхід, це свідомість, ми маємо почати зміни тут. Якщо ми з вами зробимо щось, це буде показово для тих, хто мешкає на вулицях, можемо їм показати. Бачите, і від вас щось залежить. Ми прості люди з вами, але ми можемо щось зробити. Я б сказав, від нас не щось залежить, від нас все залежить. Ну, люди чому не ходять на вибори? Тому що вони кажуть, від мене нічого не залежить. А ми з вами маємо показати, що від нас дуже багато залежить. Пусте місце, яке буде пустувати. Будет заполнено либо вами, либо бюджетником. Поэтому давайте сделаем так, чтобы оно было заполнено вами, человеком, который неравнодушен. Поэтому приходите. Нужно ваше присутствие на этом слушании. Выделите в своей жизни полтора часа для решения будущего на 20 лет. Спасибо. Спасибо всем большое. Материалы на нашем сайте civilforum.com.ua будут и стрим на канале Накипело Лайф. Приходите обязательно. Спасибо вам большое. Спасибо большое.